І починаємо з овнів. Відтак, у них прогноз такий на сьогодні. Робота. Беріться за нову роботу і не дозволяйте нікому вам заважати. Сім'я. Сьогодні треба бути менш імпульсивними, більше терпіння проявляйте. А от любов. Сьогодні вас очікує побачення, про яке ви завжди мріяли. Будьте у всій красі, будьте напоготові. Макс, от як ти думаєш? Ну... Взагалі варто чекати на свою долю? Мені здається, що чекати на неї не потрібно, потрібно жити, кайфувати. Так, а якщо це твоя доля, вона тебе по-любому зустріне. От навіть десь в коридорі ти її зустрінеш, ти побачиш, ти відчуєш. Навіть якщо ти у спортивному костюмі підеш сміття викидати. Абсолютно. Ну. Повністю з тобою згоден. Так, друзі, далі переходимо до тельців. Тож, що зірки обіцяють тельцям? Поїхали. Сьогодні не найкращий час для початку нового. Просто зосередьтеся на тому, що маєте і як зробити це краще. У сім'ї сьогодні вдалий день для ремонту на дачі. До речі, разом з усією сім'єю. Любов, сьогодні треба чітко розуміти, що вам насправді потрібно. От просто сядьте, подумайте і вирішіть. І далі все буде класно. Зірки будуть на вашому боці. Завжди взагалі варто розуміти, що потрібно, тому що це від цього взагалі залежить, на якому ви шляху будете і як швидко ви дійдете до своєї мети. Тому сядьте і спокійненько розберіться. Так, що ж далі у нас для близнюків гороскоп підготував? Давайте розберемося. Робота. До обіду на вас чекають несподіванки. Все буде набагато краще, ніж ви уявляли. Сім'я. Вдалий день для планування відпустки. Ну, вже можна планувати, чому би ні, літо вже скоро. Любов, сьогодні ви повністю готові до карколомних пригод. Ловіть момент. Ловіть момент – це кожному потрібно сказати. Ловіть момент. Так, друзі, реально, будьте в моменті, кайфуйте, і нехай вам щастить, і по-любому при такому розкладі зірки будуть на вашому боці. Далі переходимо до рака. Перш за все, сьогодні ховаємо клешні раки. Поїхали. Робота. Сьогодні для вас добре йти на поступки. Колеги будуть на вашій стороні. Будьте уважними. Сім'я. Сімейні стосунки можуть погіршитися через вашу жагу до свободи. Також, друзі, будьте обачливішими. Ну, от серйозно, не робіть ні поспішних висновків. Любов, вміння вигідно себе подати, принесе свої плоди. От так, от цінуйте себе, показуйте себе і... Однозначно все буде класно. Так, ну якщо ракам слід ховати клешні, що я можу сказати? Левам слід зачесати гриву, можливо, креативно, можливо, зробити ірокез. Тому що робота. Леви, робіть витрати більш раціональними. Не всі активи коштують дорого саме сьогодні. Сім'я. Сьогоднішній вечір варто присвятити повністю родині. Ось найважливіший ваш проєкт, пам'ятайте. Любов. Лев вийшов на полювання. І сьогодні зустріне саме ту або того. Цікаво, що ж там буде у левів? Чим завершиться сьогоднішній день і взагалі як розпочнеться вечір? Головне, щоб завершився не сафарі. Не сафарі. Так, далі переходимо до дів. Отже, чого очікувати дівам від зірок? Робота. Сьогодні багато несподіваного, тому увімкніть тверезий розум, і це найкращий вихід із положення. Сім'я. Ваші стосунки вийдуть на якісно новий рівень. Любов. Любіть себе більше, і вас полюбить увесь світ. Я завжди так говорю. Навіть не зважаючи ні на жодні прогнози, любіть собі більше, і світ вас полюбить. Це, звісно, так. Все транслюємо зсередини. Це правда. Скорпіони. Далі про них розкажемо. Що ж там у них? Робота. Сьогодні ви отримаєте дуже хорошу новину. До речі, я завжди думаю про скорпіонів більше, ніж за будь-які інші знаки зодіаку. Чому так? Ну, це не знаю чомусь. А розумієш, тому що стрільці завжди йдуть, мабуть, після скорпіонів. Або скорпіони дуже яскраві особистості. Ну, характер у них такий. Так, сім'я у скорпіонів – головне розуміння та повага. А от любов – не погоджуйтесь на все, що пропонують. Саме так дочекаєтесь своє. Знаєте, що вам дійсно потрібно. Так, ну що? Чекайте те, що вам потрібно, дійсно. Пам'ятайте про те, що ви варті найкращого. Давайте тепер поговоримо про терези. Робота.
Для Терезів сьогодні вдалий день для нових проєктів. Зірки сьогодні вам не те, щоб посміхаються, а вони просто стали заради вас в правильну позицію. Сім'я приготувала для вас сюрприз, який вас приголомшить, тому будьте готові. Любов. Жінкам будуть дарувати тепло та ніжність. Чоловіки, будьте галантними. Кожен отримає те, чого бажає. От який сьогодні класний гороскоп для Терезів. А от цікаво, що сьогодні отримають стрільці. Чи наточили вони свої стріли дуже гостро, або, можливо, сховали і прокинулися в гарному настрою. А ну ж бо розберемося. Так, робота. Краще сьогодні попрацювати на природі. Сім'я. Для того, щоб був результат, потрібні зусилля. А міцна сім'я – це робота двох. Пам'ятайте про це. Любов – вдалий день для знайомств. Не відмовляйте тим, хто хоче з вами познайомитись. Ну, якщо до цього прислухаються усі дівчата, я думаю, що там буде дійсно справжня черга. Тому що, якщо дівчина навесні виходить гарно вдягнена, там стільки охочих познайомитись, якщо не будеш усім відмовляти, то це я не знаю, що буде. На всіх енергії просто не вистачить. Правда, дівчата? Ми знаємо. Енергії може і не вистачить, але вибрати все ж таки зможете. Буде з чого вибрати. Ну так, чому ні? Потрібно мислити раціонально. От так, сказала Катя. Ну все, мислити раціонально. Далі переходимо до Козерога. Друзі, на роботі користуйтеся інтуїцією і мозком. Ви точно зможете зробити з провалу успіх. Сім'я. Не завадить нагадати рідним, що ти їх любиш. Можливо, саме сьогодні, саме зараз час зателефонувати сім'ї і нагадати. Любов. Не нав'язуйтесь тому, хто до вас байдужий. Пам'ятайте, ви заслуговуєте кращого. Що заслуговують водолії, мені цікаво. От зараз ми й побачимо. Робота. Неважливо, які збитки сьогодні. Завтра прибуток примножиться. Якщо сьогодні вам не доплатили, не розчаровуйтеся, завтра усе буде. Завтра переплатите. Чекайте. Сім'я. Вже сьогодні плануйте сімейні вихідні. Вони будуть неймовірні. Любов. Не дозволяйте ображати ваші почуття. Ви того не варті. Цінуйте себе, дорогенькі. Так, ну і що? Давайте поговоримо про риб. Значить, робота. На риб чекає сьогодні підвищення по роботі, тому будьте уважні, не пропустіть можливість. Сім'я. Ваша сім'я вас дуже сильно любить. Не соромтеся говорити про свої почуття. Це важливо. І любов. Відколи ви полюбили себе, вас полюбив весь світ. Любов для вас – рушійна сила. Риби, не забувайте про це. Ну що, зрозуміли, що нам віщують зірки? Зірки нам віщують, що сьогодні у всіх все добре. Не сумнівайтеся у цьому. Це була рубрика про зірки та їхні прогнози для нас. Так. От ви тільки не думайте, що наші експерти просто так це все розповідають. Наші гості приходять, аби просто ви на них помилувалися. Ми хочемо, щоб ви навчалися, брали для себе корисну інформацію і взагалі насолоджувалися життям. Ну, бігом підписуємося на наш YouTube-канал, правда, тут. Там всі інтерв'ю з експертами. І найголовніша умова – не забудьте увімкнути дзвіночок. Дзинь-дзилінь! Дзинь-дзинь-дзинь! We'll be right back.